Планшет замість тисячі друзів. Гаджети замінили сучасним дітям і прогулянки, і спілкування. Ускладнює ситуацію і війна. Окрім дитячої психіки, страждає їхня соціалізація, адже школи та садки закрились, навчання стало дистанційним. Тож, як долучити до суспільства свою дитину в даних реаліях? Відповіді шукала наша Ксенія Симоненко. Сучасні діти майже не спілкуються з однолітками наживо. Більш того, віднині вони не мають необхідності виходити на вулицю. І як результат, вони не отримують навичок спілкування. На дітей цей рік, навіть більше року, вплинув таким чином, що вони базово, кажу про базові речі, не розуміють норму соціальної поведінки. Зажата дитина, боїться комунікувати з однолітками, або, наприклад, не розуміють, чому не можна дратись. Проблема недостатньої адаптації дітей у суспільстві виникла ще до війни. Тоді головними причинами були епідемія коронавірусу та повальна гаджетозалежність. Вірний шлях до соціалізації – відвести малечу до дитячого центру або гуртка, вважають батьки. Гаджетозалежність ми виключаємо нашими спортивним розвитком, бо вони ще ходять на тренування, і я це виключаю. Дітям дуже подобається, це краще, ніж сидіти в гаджетах і десь на вулиці шататися бездумно. А так вони знають свій розклад, вони знають, куди йти, вони питають: «Мама, що в нас сьогодні?» І неважливо, який гурток обрати. Все буде на користь соціалізації. Наприклад, творчість. Це сценарна майстерність. Вони там можуть ставити якісь спектаклі, театр тіней, арт-студія виявляє фантазію, логіку, творче мислення. На танцях діти розвивають музичний слух, ритм, рухи, також робота в колективі, в команді. А якщо ваша дитина суперактивна, вас врятує спорт. Більшість спортивних гуртків – це спілкування та взаємна підтримка. Часто навіть командна робота. Є якийсь період на адаптацію, да? Потім вони знаходять подруг. Тим паче, що у нас є групові вправи, де вони однією командою працюють. Їм приходиться, да, знаходити якусь мову спілкування. Зараз у нас такий якийсь колектив, де старші намагаються підтримати малих. Маленькі дуже бігають за старшими. І оце спілкування, воно так стало більшим. Важливо не забувати і про розвиток розумових здібностей. На таких заняттях народжується не тільки жага до знань. Наші методики всі зроблені для командної роботи. В команді легше, в команді цікавіше, в команді вони підтягують друг другу знання. І від цього результат намного вище, ніж він працює сам один. І плюс соціалізація. Малеча різна. Комусь вистачить одного гуртка, іншим буде мало і трьох. Це залежить від бажань дитини та її енергійності. А куди ще на інші гуртки ти ходиш? На роліки, на воднолижних, на батути, на настольний теніс, на борьбу. Ого! Що тобі подобається найбільше? Роліки. Чому? І борьба. Тому що там весело. І там друзі є. Щасливого дитинства всім діткам бажають. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».